Вітаю! В ефірі новини на відкритому, у студії Яна Степаненко. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Слобожанському проспекті перекинувся спринтер. На 51-й маршрут вийшли нові великі автобуси. У Дніпрі створюють координаційну раду зоозахисників. Льодова арена «Просто небо». У центрі міста відкрилася ковзанка. Про все це більш детально. У Дніпрі оперативники затримали двох злочинців. Їх підозрюють у розбійному нападі, що стався ще в липні. Тоді чоловіків із дробовиком увірвалися до одного з офісів по вулиці генерала Пушкіна. Там пограбували будівлю. Їх впіймали 10 грудня. Підозрюваним загрожує тюрма до 12 років. В ході розбійного нападу нападники вибили двері та, погрожуючи обрізом мисливської рушниці, зачинили охоронця в туалеті, після чого заволоділи майном офісного приміщення. На Слобожанському проспекті перекинувся спринтер. Водій з'їхав з віадуку і хотів перелаштуватися в середню смугу. Та в цей час в нього влетіла «Тойота». Мікроавтобус перекинувся, водія легковика ушпиталили до 6-ї лікарні. Прямісінько з Німеччини у Дніпрі на 51-й маршрут вийшли нові великі автобуси. У салоні може розміститися до 80 пасажирів. Машини пристосовані для людей з інвалідністю. Новий транспорт бачила і знімальна група «Відкритого». Сьогодні пані Валентина вперше проїхалася на європейському автобусі. Каже, щаслива, бо тепер чекає на транспорт менше часу. Новий автобус комфортний та вміщує більше пасажирів, аніж маленькі маршрутки. Більше місця, удобніше триматися, удобніше садитися. З дітьми, з колясками. Я вважаю, що такі автобуси потрібно виводити на маршрут. 51-й маршрут. Комфорт відчувають не тільки пасажири, а й водії. Кажуть, автобус не їде, а пливе. Під'їжджаєш до остановочки, двері відкрив, машина наклонилась. То нету вот этих ступенек, вот. В салоні тепло, все є. На літо кондиціонер працює. Вот это преимущество, что не в каждом автобусе это есть. Ще одна перевага – машини пристосовані для людей з обмеженими можливостями. Там удобно підходити, він опускається, піднімається. Якщо взяти інші васильки або атамани, там нету там можливості для, как бы, для інвалідів, щоб їм удобно зайти було, виїхати з тачками, там, ну, колясками. На 51-му маршруті працюють два такі автобуси. Вони не нові, а були у використанні у Німеччині. Транспортували їх у Дніпро з Мюнхена. До кінця року на маршруті планують вийти 60 таких машин, кажуть у департаменті транспорту міськради. Всі великі автобуси, які з'являються в місті Дніпро, це приватні інвестиції. Тобто це приватні перевізники, які вже найчастіше працювали по місту. Вони закупляють зараз великий транспорт. Великий автобус, він коштує десь 1 200 000 гривень. На сьогодні у Дніпрі перевозять пасажирів уже понад 160 великих комфортних автобусів. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі створюють координаційну раду зоозахисників. Про це сьогодні домовилися представники міської влади та громадської організації із захисту тварин. У її складі 15 активістів. Разом влада та люди вирішуватимуть проблеми захисту домашніх тварин, будуть вносити пропозиції та приймати рішення. Спільні зустрічі проводитимуть 4 рази на рік. Планується, що у 2020-му вулицями чергуватимуть інспектори із зоозахисту. Вони будуть перевіряти ринки стихійного продажу тварин. Так називаємо условно ЗОО нашої комунальної поліції з участием сотрудниками муніципальної варти, вони будуть цих животних, реалізація яких відбувається, як би це не смішно звучало, ізимати на відповідальне охоронення. Може, я вам поріжу слух, але це в законі прописано так, ізимати на відповідальне охоронення. Всі животні, якими торгують на вулицях, вони будуть ізиматися і передаватися в комунальне підприємство ЗОО контролю. Ми це робимо не тільки тому, що ми люди животні, только потому, что это гуманно, только потому, что это по-людски, потому что это правильно. Мы понимаем прекрасно, как это делать.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет України на 2020 рік. Верховна Рада його затвердила ще 14 листопада. Дохідна частина головного кошторису України – понад 1 трильйон гривень. На Дніпропетровщині депутати планують прийняти обласний бюджет вже 13 грудня. Долар продовжує падати. Економічні експерти кажуть, це через політику. Мовляв, США веде з Китаєм торговельні війни. Через це валюта і коливається. Що буде навесні, фінансисти не прогнозують. Проте не виключають, долар знову може зрости до 27 гривень. Торгова війна Сполучених Штатів і Китаю. Вона в значительній степені оказує негативне влияння на міжнародні фінанси, в тому числі і на курс долара. На курс юаня теж. Причому курс юаня знижується гораздо швидше, ніж долар. Дії проти насильства. Таким був головний меседж акції у Дніпрі. Поліція провела майстер-класи з надання першої допомоги постраждалим. Правоохоронці показали та розказали, як діяти в екстрених ситуаціях та де можна отримати безоплатну правову допомогу в разі насильства в сім'ї. Відтепер суди Дніпра і області будуть під наглядом спеціальної охорони. В Україні створено відповідну службу. Уже майже сотня чоловіків та жінок присягнули на вірність українському народові. Вони – майбутні охоронці суду. Я бачу в обличчях наших хлопців, які сьогодні приймали присягу, радість, світлі обличчя. Я впевнений, що вони будуть нести свою службу з гордістю на благо нашої держави, на благо всієї України, на благо всіх, хто відвідує суди. Дніпровський апеляційний суд – перший в області, де почала працювати судова охорона. Вона буде підтримувати громадський порядок, забезпечувати безпеку відвідувачів і учасників судового процесу. До кінця 2020 року під захист візьмуть всі суди області. Сьогодні вже 4 суди. Це Дніпровський апеляційний суд, Центральний господарчий апеляційний суд Дніпропетровської області, 2 районних суди в місті Дніпро, це Самарський та Бабушкінський суди. Ми вже сьогодні приймаємо під охорону. Їдальня у стилі Ренесанс. У Дніпровській школі номер 22 відремонтували їдальню та відкрили нову лінію харчування. Приміщення тепер нагадує картинну галерею. Разом із учнями за обідом розглядала твори Ренесансу і наша знімальна група. Раніше сіра та нецікава, а зараз справжня картинна галерея. Для старшокласників 22-ї школи відкрили їдальню у стилі Ренесансу. Діти в захваті. Нововведення їм до смаку. У тебе є вибір, що ти можеш вибрати, що ти хочеш поїсти. І крім цього, інтер'єр дуже такий вражаючий, такий різнокольоровий, що він так підіймає мені настрій, коли я приходжу сюди. У закладі переконані, картину художників доби Ренесансу заохочуватимуть школярів до вивчення іноземних мов. А вони у школі профільні. Епоха Возрождения, как все знают, сыграла очень важную роль в развитии культуры и истории западных стран. Отсюда возникла идея. Дети, отдыхая, могут наслаждаться и изучать картины великих художников той эпохи. Пролунав дзвоник і їдальню заповнили школярі. Тепер діти не отримують готову порцію, як раніше, а самі обирають собі обід. У школярів чималий вибір – картопля по-селянськи, ризотто, смажене куряче філе, тісточка чи булочки до чаю. Наминають за обидві щоки та нахвалюють нову шкільну їдальню. Називають її між собою кафе. Все дуже вкусно, особливо подобається м'ясо по-французьки і котлета по-київськи. Воно украшає як-то нашу школу, і коли входиш, видно, що школа іноземних мов, зразу такий італійський стиль. Наш кафе відкривається в 10 годин, і після відкриття ми на кожній перемені сюди приходимо. Наталія працює у школі вже 18 років. Говорить, оновлена їдальня популярна. Дизайн нам робить краще. Школьна столова – це обикновенна столова. А це вже як більше кафе, ресторанчик такий. За таким же принципом міська влада найближчим часом планує відремонтувати ще 15 шкільних їдалень Дніпра. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
Сміттєвози, снігоприбиральні машини, трактори та самоскиди. Поблизу Дніпропетровської ОДА пройшла виставка комунальної техніки. Її презентували підприємствам області, вітчизняні та зарубіжні виробники. Сучасна техніка для обслуговування доріг, водного та каналізаційного господарства – сміттєвози. Загалом з десяток машин українського та білоруського виробництва. Найкраще співвідношення ціни і якості саме для виконання послуг з транспорту та вирішення комунальних питань. Дорожня машина, яка осуществляє зимнє содержання дорог, МДКЗ так називаємо. Тут представлена комбінірований автомобіль, всі вони практично на шасі автомобілів МАЗ, дилерами, якими ми являємося. И комбинированный автомобиль, его функции – это прочистка сетей канализации. Показав свій універсальний трактор і наш південний машинобудівельний завод імені Макарова. Благодаря нашему трактору можно провести следующие работы. Это для ремонта дорог, для измельчения древесины, для сопровождения, для покоса травы. Сейчас тут измельчитель, грунтофреза, для лесного хозяйства, лесных хозяйств города можем его в нашей области использовать. Саме на таких виставках комунальники приглядають собі техніку. Цьогоріч муніципальні підприємства вже закупили 30 новеньких машин. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Магія на воді. У Дніпрі вихованці дитячого творчого клубу створювали справжні новорічні дива за технікою ЕБРУ. Тобто малеча малювала зимові пейзажі на воді. Спробувала себе в ролі митця і наша Олександра Філь. Анастасія відвідує творчий клуб вже 3 роки. Не пропускає жодного заняття. Свої малюнки дівчинка дарує близьким. Це необична вода. Ми спочатку рисуємо на воді, а потім ми ложимо листик, і воно відпечатується на листики. Мені подобається, тому що це необично. Я подарила квіточок кльосно із води. Тимофій так захопився технікою ЕБРУ, що намалював вже понад 30 картин. Тепер творчий клуб планує організувати його особисту виставку. Ми знімали бумагу, брали кисточку, спочатку ми робили фон, а потім ми рисували ёлку. Було складно і трудно. Я довольна результатом рисування. Мама Тимофія Світлана розповідає, у сина любов до малювання змалечку. Техніка ЕБРУ, вона не така, як все рисування, вона дуже загадочна і дозволяє ребенку винести всі свої емоції на холст. Тобто все, що він думає, все, що він переживає, соотношення чувств і краскам, і за счет цього как бы, можна провести, провести тенденцію його самочувствия. Організатори кажуть, техніка ЕБРУ досить проста. Опанувати її можуть і малі, і дорослі. Потрібні лише пензлик, фарба, вода і велике бажання. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Льодова арена просто неба. У центрі Дніпра відкрилася ковзанка. На льоду дніпряни насолоджуються новорічним настроєм уже 2-й рік поспіль. На ковзани встав і наш Микита Доброславський. Її площа майже 2000 квадратних метрів. За один сеанс кататися можуть 250 дніпрян. Анна тільки навчає кататися Сергія. Вони тут вперше. Хлопець зізнається, підтримка йому дуже необхідна. Мені, як не катаючимся, підтримка дуже важлива. Потому что как ляпнусь на лед. На самом деле очень интересная инициатива, такой каток. На льодову арену просто неба приходять і аматори, і професіонали. Оксана живе поруч, тому кожен вільний час проводить тут. Для дівчини важко віддавалися ковзани. Та вже зараз вона добре розрізає кригу. Я в минулому році ходила, мабуть, кожну неділю. По раз за 3, мабуть. І от, да, мені дуже подобається. Мені дуже подобається цей каток. Дуже рада, що його поставили, тому що дуже удобно. Я тут рядом живу, тому так. Да.
На ковзанці працюють тренери, які навчають кататися будь-кого. Артем каже, головне – бажання. Хлопець працює інструктором другий рік. Зізнається, дуже радіє, що є такі місця у Дніпрі. Центральна ковзанка привертає увагу молоді студентів-школярів, які можуть провести з користю свій час. Всі, хто хоче навчитися кататися, можемо підходити, не стіснятися. Беремося від дітей до взрослих. Тобто, от починаючого катання, зовсім маленькі, які не вміють кататися, до любителів. Научимо всіх, любим составом компанію. Ковзанка працюватиме аж до березня. Її створили з технологіями, які підтримують роботу льодової арени навіть за плюсової температури. А поки люди насолоджуються катанням, поряд зводять центральну ялинку. Її планують урочисто відкрити 21 грудня. Микита Доброславський, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.